Це діти їдять залюбки. Це можна готувати з усім, що знайдеться у холодильнику. Це продукт без національностей. Це особливий день для любителів макаронів. І кожен насправді любить їх по-своєму. Любите вдома їсти макарони? Да. А розкажіть, чим найбільше ви любите їсти макарони? З м'ясом. З яким м'ясом ти любиш? Там вареним. Люблю. Ну так, по-простому можу запіканки робити з сиром або з яйцями. Так, для дитини готую, сама теж полюбляю. А в принципі, щось такого вишуканого, то не дуже часто роблю вдома. З чимось там, соусами чи з чимось, то не дуже часто полюбляю. Просто, ну, з м'ясом, можливо, теж таке щось, поєднання і тоді з додаванням трохи якихось приправ і спецій. Часто, кожен день їмо. Доволі часто. А що зазвичай додаєте? Креветки, різні овочі зараз, кабачки, ну, що є на кухні. Спагетті найчастіше діти полюбляють. Потертий голландський сир до спагетті любимо. У кожній родині знайдеться свій, найсмачніший рецепт. Макарони винайшли настільки давно, що встановити точну дату просто неможливо. А от культуру їхнього приготування поширили римляни. Лише італійці зробили цей продукт своїм національним та подарували світові карбонару, болоньєзе, примавере та лазанью. Пасту для їхнього приготування досі виготовляють власноруч, а от інші макаронні вироби вже давно роблять на фабриках. Машини замість людей. У сучасному світі виробництво макаронної продукції абсолютно автоматизовано. І для того, щоб виходив готовий продукт, потрібно лише засипати борошно. На підприємстві працює дві лінії виготовлення. Одна робить короткі макарони, інші – спагеті. Рецепт продукту простий – борошно вищого гатунку та вода. Далі усе перемішує та доводить до ладу техніка. Для виготовлення партії ріжочків потрібно 4 години, а от для спагеті – значно більше. Якщо ж ми говоримо про спагеті, то цей процес виробництва значно довший. Його взагалі може цей процес виробництва макаронів спагеті займає більше 8 годин, тобто від замісу борошна до виходу готової продукції. І саме тому спагеті роблять тільки досить такі серйозні виробники. Підприємство постачає готову продукцію всією Україною. Уявіть собі, за один день тут виготовляють понад 50 тонн макаронної продукції. Підприємство виготовляє різний тонаж продукції. Це може бути, якщо це коротка лінія, то це в межах 20-23 тонн за добу. І якщо ми говоримо про спагеті, це в межах 35-38 тонн. Тобто це 50-55 тонн за добу. Підприємство працює цілодобово, без зупинок, і щоденний виробіток підприємства при повному завантаженні складає 55 тонн. Якість придбаного можна перевірити лише у процесі приготування. Якщо вода залишається чистою, значить, ви купили якісний продукт. Оксана Медведєва, Сергій Криштопа, Микита Бабіч, підсумки тижня.